Друзі, я вибачаюсь. Попередній етер майже був 2 години. І він почав глючити, він почав абсолютно періодично, кожних півтори хвилини. Інтернет connection почав включатися та виключатися. Я не знаю, думаю, що це якийсь глюк. Фейсбук на планшеті мені треба апдейтити. Я його не апдейтив деякий час, бо в мене не було підключення до Wi-Fi, він там, ну, технічні моменти, коротше. В попередньому етері людина задала мені досить правильне, хочу сказати, і вчасне запитання. В своєму запитанні він питає, чому я критично дуже відношусь до побратимів Свободи, Сазова, ну, якщо ми вважаємося рухом українським націоналістичним. Я хочу насамперед звернути увагу, що дуже велика проблема в Україні – це у людей проблема з адекватним сприйняттям інформації. І прошу не ображатися. Ну, дуже багато випадків, коли люди отримують якби одне, а висновки або якесь бурхливе уявлення малює їм зовсім іншу картину. Я не ставлюсь критично до людей, які є членами таких організацій, як «Свобода», «Правий сектор», «Азов», Сі-14, Чорний комітет та інших дуже-дуже багато різних організацій. Я абсолютно не слухаю, як мені розказують, хто там проданий, хто там позапроданий, хто ще якийсь. Якщо я критикую, як правило, я критикую дії або заяви конкретних особистостей. І для мене, ну, немає такого поняття, як одна людина, це означає весь рух або вся партія. Я не вірю в принцип фюрерства. Повторюю те, що я казав в минулому етері. Степаном Бандерою, те, що я вивчав, те, що я точно знаю, що воно відбувалося, мені не подобається, що коли він повернувся з німецького концтабору, він почав, як це називається, розхитувати ситуацію в Русі. Він почав вимагати, щоб управління повернулося до принципу фюрерства, тобто командування, главенства політичному саме, якби, організації однієї людини. Нагадую, хто не знає, на той момент, починаючи з 43-го року, керівництво ОУН прийшло до того, що керівництво повинно бути колегіальним. І рух очолювало, як правило, 3 лідера. В цьому я більше схожусь з позицією Льва Ребета. Нагадую знову тим, хто трошки не знає, НКВС, МГБ, як воно тоді називалося, першим знищило Льва Ребета руками того ж Сташинського. Другим, через півтора року, знищили Степана Бандеру. Я більше погоджуюсь з позицією Льва Ребета про колегіальність. І саме американці, які аналізували історію ОУН-УПА, вони були шоковані тим, як організація в процесі своєї еволюції прийшла до досить на той час демократичних засад. Досить демократичних засад. От. Тому, коли кажуть, що я там не поважаю свободовців, це неправда. Це абсолютно неправда. Я впевнений в тому, що в партії «Свобода» є абсолютна більшість адекватних людей. Людей, які хочуть жити. Я не буду давати їм оцінку, я їх не знаю багатьох. Але я вірю в те, що це люди, які хочуть жити
в сучасному гідному суспільстві. Проблема, яку я бачу, що, наприклад, якщо один і той же керівник дуже довго командує парадом, то тут може бути таке. Дивіться, сила особистості може дуже швидко підняти рух. Такий є, ну, явище таке є. Сила однієї особистості. Для того, щоб рух піднявся, дуже часто колегіальне правління може тільки заважати. І такий рух ніколи навіть не підніметься. Да? От, тобто харизма персональна, якась персоналія яскрава може дуже швидко підняти рух. Но потім я вірю в те, що в процесі еволюції і для того, щоб цей рух мав якусь більш-менш дострокову, довгострокову перспективу, повинна настати в якийсь момент колегіальне правління. Чому? Тому що людина, як швидко підніме рух, так людина, в якої з владою або з повноваженнями міняється свідомість. Це слабкість будь-якої людини. Людина може, ну як то кажуть, загратися, да? Або повести всіх в абсолютно неправильному напрямку і загубити цим самим рух. Що сталося, наприклад, з націонал-соціалістами Німеччини, які вчасно, може, не прибрали Гітлера для того, щоб цей рух мав якусь, не знаю, перспективу на розвиток. О. Тому я іноді критикую керівництво тієї ж свободи, але я критикую за конкретні дії. Наприклад, з 3 квітня цього року, 18-го, було заявлено конкретно паном Тягнібоком та паном Ільєнко, що вони закінчують з правлінням олігархату в Україні. Коли я почув цю заяву, ну, я хотів би, я не те, що хотів би, я вказав на 3 обов'язкових ознаки, які відрізняють декларативну, тобто безнаслідкову, тобто пусту заяву від заяви, яка може мати якісь наслідки. Я вказав це, ну, ми це вивчаємо тут, ну, в коледжах, да, Римської імперії. Це повинен бути строк. Це називається дедлайн. Дедлайн – це остання секунда, коли це ще повинно бути зроблено. Після цієї секунди вже роби, вже не рахується. Розумієте? Далі, хто за це відповідальний, якщо це, ну, дедлайн not gonna be met, тобто не відбудеться це вчасно, як це там ультиматум або там обіцянка, розумієте, да? І що йому за це буде? Ну, наприклад, в сучасному суспільстві виходить там прем'єр-міністр і каже, якщо там такий-то діяч або партія його, за яку він несе відповідальність, бо він є членом цієї партії, ця партія його, наприклад, висовувала на цю посаду, він каже, якщо партія не поміняє свою позицію по тому чи іншому питанню, яке є принциповим для того, щоб зберегти свою честь, да, або зберегти свою репутацію, то я подаю відставку. Через 3 дні там, то, або завтра я подаю відставку. Тобто тут присутнє, що повинно бути зроблено, дедлайн, тобто завтра, да, і що, хто відповідальний, якщо не буде зроблено, що станеться. Тобто ця людина подає відставку. Розумієте, це не декларативна заява, це справжня заява. Коли же люди такої серйозної націоналістичної партії виходять і починають робити заяви, які я знаю, що вони ні до чого не доведуть, то я критикую це. Пан Володимир Тарасюк, ви пишете, у вас свої технології, у нас свої. Вчимося одне в одного. Чому та технологія, про яку я розказав, яка прийнята на Заході, чому їм у вас вчитися? Тому, як розвалити країну? Тому, як щось обіцяти і не виконувати? Тому, як робити пусті декларативні заяви? Ви зараз робите псевдоприйом підтягування псевдологіки до рівня логіки. Цього не буде і цього не станеться. Якщо лідер націоналістичної партії виходить і заявляє, що ми ставимо кінець, наприклад, правлінню олігархів в Україні, він повинен цю заяву робити, наприклад, у вигляді ультиматума. Він повинен вказувати конкретні строки, 3 місяці,
3 роки, я не знаю. Він повинен казати, що кому буде, якщо цього не станеться. Тоді це справжній лідер, тоді це справжня організація, тоді у цій організації є майбутнє, або вона згине в боротьбі, або вона доб'ється перемоги. Ну коли людина виходить і каже, от вам буде не знаю що, не знаю коли, але от щось буде, то тоді нічого не відбудеться, шановний Володимир Тарасюк, розумієте? І це я критикую. І яке я маю право це критикувати, мені багато скаже. А я маю право це критикувати, тому що мені надає це право, наприклад, те, що сталося з Семенихіним. Могутня свобода не змогла знову захистити, я вважаю, свого члена. На щастя, ну, якби ніхто його не забив до смерті монтіровками, як це стало з іншим членом свободи. От. Коли вашого члена партії вбивають по безпреділу, і правоохоронні органи начебто повинні з цим боротися, і всі знають репутацію правоохоронних органів, я вважаю неправильно на них сподіватися або передавати їм відповідальність за покарання злочинців. Саме в цій конкретній ситуації. Якщо б це було в Сполучених Штатах Америки або в Німеччині, де у правоохоронних органів є якби зовсім друга репутація, тоді б, да, я як лідер партії вийшов би і сказав, я сподіваюся, що правоохоронні органи розберуться з цим випадком і покарають винних. В Україні робити такі заяви, ну я не знаю. Пан Володимир, звідки ви знаєте, що спрацює? Політика, мистецтво можливо. Згинути – це наш максимум. Шановний пан, я знаю, що спрацює, що не спрацює, тому що я вивчав досвід інших країн та націй, які були дуже схожі з ситуацією. Я не бачу абсолютно ніяких якби, ознак того, що цей досвід використовується, наприклад, керівництвом партії «Свобода». Я знаю, що щоб люди боялися зраджувати, цим людям треба, щоб вони знали про неминучість покарання. Я вже не кажу про якийсь там депутатський корпус, да, який вважають себе там живими богами. Да. Я кажу просто про лави партії «Свобода». Наприклад, в організації, яку розбудовуємо ми, в статуті прописано, що за такі види брехні, як зрада, саботаж або шпигунство члена партії або руху, або організації, це вже як вам подобається, він може отримати не просто ганебне вигнання з лав, а також фізичне покарання за це. Я вважаю, що це ну, якби зупинить багато бажаючих зробити якусь кар'єру, а потім піти красти і начхати на всіх і забути. Свободі немає зрадників. Пан Володимир Тарасюк, ви мені питання задаєте, чи ви мені намагаєтесь якби щось в голову вдовбити? Спитайте пана Семенихіна, він сам в етері, в одному з етерів розказував про двох зрадників, які зрадили партію, які завдяки партії, в лавах партії отримали посади, отримали владу державну і на цих посадах почали красти. І зрадили партію, і рух, і свободу. Це його слова. Про Махніцького не будемо навіть нічого казати. Розумієте, ну, ви прийшли сюди захистити свободу, я так розумію, пан Володимир Тарасюк. Пан Володимир, ви повинні перед тим, як захищати свободу, зрозуміти, що на свободу тут ніхто не нападає. Так, а що я ще хотів вам, друзі, зачитати, до речі, от я робив минулий тер про цю пані, як її там, ніяк не можу запам'ятати, Любов, не Любов, не Олена, Людмила Осадченко, да? Людмила Осадченко. До мене багато писало, що там у пана стергромад забрали дітей і що треба було йому допомогти
В мене був період, всі це знають, я не виходив в етери, ви бачили, практично 3 тижні. Я також 3 тижні відповідав тільки на найважливіші меседжі по організації, а на інші меседжі я просто проглядав, бачив, що це незнайома людина, і в мене не було навіть можливості всім відповісти, і всі ці знають. І в мене, до речі, ще зараз на планшеті купа меседжів, на які я не відповів, і я буду намагатися відповісти. І от цей пан Олександр Мольченко, ви пам'ятаєте, що до мене зараз зверталися, щоб я йому допоміг. І от я вам хочу почитати в коментах до цього, ну, купи лайна, яка людина вилила на мене і сказала, що я дав на це дозвіл, тому що я там зробив сповідь узбека, чи що я там зробив. От. І прийшов Олександр Мольченко, офіційна сторінка називається так повністю. Я пам'ятаю, що така людина, бо цю офіційну сторінку я запам'ятав, що він до мене приходив і щось питав мене. І ось він пояснює, що він писав. Питав. І це було 19 годин тому. Коли я задав йому питання, пише пан Олександр Мольченко про мене, яким шляхом він збирається відібрати у олігархів власність українського народу та повернути українському народу, Ташбаєв, до речі, з маленької букви, відповів, що я з якоїсь радянщини. Да, шановний, взяти, забрати у олігархів. Добре, наприклад, ми визначимо, що олігархи – це ті мультімільйонери та мільярдери, які використовують гроші для того, щоб впливати на владу. Просто вони тоді не просто бізнесмени, або мільярдери, або мільйонери, мультімільйонери, а вони олігархи, да? І в них забрати власність, це ми теж можемо. Ну, це не проблема, якщо людина зробила правопорушення, якщо вона порушала кримінальний кодекс, да, інші закони України, ця людина може, її майно потрапити під конфіскацію. Да? І коли це конфіскується, що ви будете це роздавати людям, я так розумію. Да? Ну, як дідушка Ленін обіцяв. Я вам розкажу, як робиться в цивілізованих країнах. Ну, я розумію, що ви будете вивчати їх досвід, а вони повинні вивчати ваш. Безрезультативний, да? З пустого в порожній досвід. Так от, що каже їх досвід, який працює, який доказав свою працездатність. Коли в світі розвинутого капіталізму у людини щось конфісковують, тому що вона порушила законодавство країни, то це конфісковане іде на публічний аукціон. Або якщо воно занадто крупне, то воно роздрібняється і воно продається на публічному аукціоні державою. Держава не тримає це дуже довго. Чому? Тому що державі не вигідно тримати це дуже довго. Це треба поскоріше віддати в якісь руки хазяйновиті, які зроблять цього лад. Створять, може, нові робочі місця, почнуть платити податки. Та? А держава ще й отримує якусь там ціну у вигляді там готівки, та? За цю конфісковану майно. Це може бути машина, маєток, завод, фабрика, все що завгодно. Но ви, як я розумію, бо ви стергромад, ви, це все там прописано в Конституції, що недра, все належить народу України, і це треба українському народу повернути. І ви вважаєте, що, якщо взяти всю землю українську, заборонити її продавати, там пан Василь Любарець зараз виступив з якоюсь абсолютною маячнею, де він сказав, що це взагалі програма Бубенчика, і там написано, що землю ніколи не продавати і нікому не дозволити продавати, бо українці земля – це взагалі це одне ціле, я так розумію, що це, не дай Боже, це чіпати. Проводити лікнеп або лікбез з того, що сучасні могутні країни з капіталістичним ринком без вільної продажі землі просто існувати не може, ну це, я поняв, навіть не треба намагатися, бо люди дуже розумні, знають краще за американців, німців, французів, британців та інші. От. І я зрозумів так, що ви збираєтеся, пан Олександр Мольченко і інші тергромадовці, щоб цю землю ніколи не продавати, а взяти цю землю, здати в оренду, наприклад, дурним американцям або японцям, які як лохи приїдуть в Україну, будуть платити великі гроші за це, і на ці гроші можна
як там цій русський народний, да? Жить, поживати і добра наживати. Така мрія, да? Ну, людей, які мріють про халяву або звикли до халяви. Сказати людям, що взагалі працювати треба по 14 годин на добу для того, щоб бути заможньою людиною в сучасному світі, я теж думаю, що мені навіть не варто на це витрачати час. Тому, коли я це почув від пана Олександра Мольченка, це питання, я сказав, що це радянщина. Відібрати від олігархів і повернути українському народу. У вигляді чого? А, тобто воно повинно тепер стати державою, державним, да? І оці всі люди, які дуже хочуть, щоб забрати олігархів, з чим я погоджуюсь, наприклад, повторюю, якщо людина порушила закон, незаконно це приватизувала, обманом заволоділа багатствами, які повинні бути на вільному ринку або вільної продажі, це людина є злочинцем, вона потребує покарання, і одним з методів покарання є конфіскація або частиною покарання. Правильно, да? Ну, а з другою частиною, повернути це українській нації, це завуальований справжній більшовизм, де вони кажуть про те, що це тепер буде належати державі, а народ і кожен окремий громадянин буде отримувати дивіденд. Я пояснюю, що ви будете отримувати в результаті цієї, як ви думаєте, нової економічної моделі, яку вже пробували, ну, 100-150 років тому в інших частинах світу і впевнилися в тому, що вони не працездатні. Кожен українець буде отримувати аж 25 копійок з цього величезного, наприклад, ДТЕК чи АТЕК, як це Ахметовське це підприємство. Якщо там поділити на кожного українця, він буде отримувати 25 копійок на сьогоднішній день. Як це покращить його життя, я, чесно кажучи, не знаю. А от у підприємства, яке за державою, повинен бути керівник. Не просто керівник, ціле керівництво. І купа бюрократів. І ще зарплату робочим треба роздати. Тобто треба, щоб ще якийсь прибуток був. А коли є прибуток, і воно не приватне, значить, завжди можна що? Можна вкрасти. Тобто ці люди, ці тергромади, вони знову прописують ту ж саму кабалу, те ж саме ярмо, з якого народ України так намагається вирватися. Коли я це бачу, для мене це верх наївності, це верх кулібінщини, яка є злочинною, тому що вона тягне народ знову в те ж саме ярмо. Знаєте, що буде? З'являться нові олігархи. Ну добре, вони будуть підпільними. Це будуть державні чиновники, державні посадовці, які є директорами цих підприємств, які забрали у сьогоднішніх олігархів і начебто повернули народу по-ленінськи, тобто вони державні. Розказувати знову людям лекції читати, що в Сполучених Штатах Америки немає жодної державної атомної станції або військового заводу, танковий завод в Охайо, земля належить державі. Цю землю в оренду бере General Dynamics і будує танки Абрамс. Коли контракт General Dynamics закінчиться, ще дві компанії будуть битися за цей контракт. Хто переможе, хто запропонує найкращу якість, найкращу ціну, найкращу динаміку розвитку виробництва. Все дуже просто. Но людям з тергромад треба придумати колесо заново. І вони придумують, якби вони придумали і справді щось цікаве, на мій погляд. Да, я такий дикун, кретин, ідіот, але я трошки в капіталізмі розумію, що трошки краще за багатьох людей, які мріють забрати все у олігархів і повернути все державі, і тоді ми запануємо. Ні, ви не запануєте, ви побудуєте новітню українську радянську соціалістичну республіку. І будете жити як при соціалізмі. Хоча дійшли деякі люди вже до таких злиднів, що соціалізм їм вже здається дуже гарним минулим. Вони забули, як вони підтирали сраку газетою «Комсомольська правда», бо що таке туалетна бумага, вони не знали. Про жіночі прокладки я навіть коментувати не хочу. Зразку 1882 року. Так от, пан Олександр Мольченко пише наступне в цих коментах. Коли я задав йому питання, яким шляхом він збирається відібрати у олігархів власність українського народу та повернути українському народу, Ташбай відповів, що я з якоїсь радянщини. Коли мої друзі звернулись до нього з проханням допомогти мені та моїй дружині повернути в сім'ю дітей,
Він зробив вигляд, що нічого не знає та не розуміє. Чи буде в мене повага до цього самозванця і пройдисвіта? Тобто, пан Олександр, якщо б я на той момент побачив те повідомлення, відреагував і допоміг вам, то я вже не був би самозванцем. От мені цікаво, якби я вам допоміг, то я вже не самозванець і не пройдисвіт. Добре, пройдисвіт можна закреслити, бо людина допомогла. Но самозванець, він же нікуди не дінеться. Якщо людина самозванець, цар то не настоящий, то він самозванець. Це не має значення, він вам допомагає чи не допомагає. У вас дружні з ним відносини чи не дружні. Вам не здається? Микола Цимбалюк. Три класи з коридором, тому й таке дурнувате питання. А як він вам може допомогти повернути дітей? Ви де живете? Одним словом, яке питання, таке прохання. Олександр Мольченко відповідає. Відно, ти ж з цієї секти, тому відповідь твоя зрозуміла. Людмила Осаченка, авторка цього великого твору, теж одразу вона все про мене знає. Вона мій біограф і дуже детально знається про мене. І вона пише наступне. У нього було безліч можливостей допомогти людині, але було бажання. От такий поганий Ташбаєв. Бажання в нього не було допомогти людині повернути її дітей. І Олександр Мольченка. Людмила Саченка, дякую вам. З повагою до вас, Олександр. Пан Олександр, може Людмила Саченка допоможе вам повернути ваших дітей? Мені цікаво. От мені цікаво одна отака річ. Чому, коли у вас вже щось забирають, або в кайдани якийсь заковують, ви починаєте звертатися до Ташбаєва? А чому вам не звернутися до Людмили Саченка? А чому вам не звернутися до Ріми Білоцерковської? Хай вона візьме ту загублену державну печатку. Я думаю, вона такого розміру повинна бути там на пару кілограм. І когось лупане по лобі, якогось суддю. А зверху ще добавить там повним томом Конституції України. І може вам повернуть ваших дітей. Чого ви звертаєтесь до Ташбаєва? З його якоюсь шахрайською таємною екзек'ютою, да? З якимись там підрозділами незрозумілими. Чого ви до нього звертаєтесь? Він же шахрай, пройдисвіт і самозванець. Мені важко цю логіку зрозуміти. Влад Махно. Ну от мені цікаво його послухати. Він говорить багато правильних речей в своїх монологах. Всерйоз ні його самого, ні Бубенчика, ні Конгрес, ні якісь закордонні загони я, звісно, не сприймаю. Ну, дуже розумна така позиція, знаєте. Я ж казав, він потім скаже, я ж казав, а якщо він буде неправий, то хто згадає його слова, правильно? Він зробить вигляд, що це взагалі не він казав навіть. Не бачу для цього ніякого приводу. Звісно ж, я для нього совокрепаний тому, що в чомусь можу бути з ним незгодним. Ну, бачите, ця тема продовжується. Хто не з нами, тот обов'язково проти вас. Шановний пан Влад Махно, ви можете зі мною бути незгодними. Незгодним, і це не означає автоматично, що ви совокрепаний. Ви совокрепаний, коли ви даєте мені вказівки, що мені робити. Ви совокрепаний, коли ви починаєте звертати увагу на географічне розташування думки, а не на її зміст. І ви для мене совокрепаний, коли ви себе, намагаючись перемогти мене в суперечці, ототожнюєте з рештою українського народу, української нації, а мене залишаєте одного. Це три ознаки радянської людини, я разів 100 про це вже казав. Коли ви це використовуєте для того, щоб свої слабкі аргументи підсилити, то таких людей я називаю совком, там, радянською людиною. Або Олексій Старов'єров, ну ми чуть не луснули з сміху, коли Олексій Старов'єров, в якого не було грошей навіть приїхати на конгрес, треба було йому там казати, іди позич, ми тобі дадемо гроші, потім розрахуєшся, і ми тобі, господі, знайдемо готель вже, і проплатимо, і накормимо, не помреш, ти тільки приїдь. То він після цього роздумав, а потім він сказав, що йому для того, щоб не мати проблем на кордоні, треба, щоб ми
прислали йому запрошення від Конгресу обов'язково з печаткою. Ну, я вже тут і сміявся, і плакав, і я його назвав Совком Репаним. Я йому побажав поскоріше від цього Совка позбавитися. І я його спитав, коли ти взагалі останній раз подорожував за кордон? Він мені щось сказав, ну, дуже давно, здається, може, в Польщу чи ще що. І він дуже боявся, що його не пустять. І я йому сказав, береш свій закордонний паспорт і їдеш. І не придумуй всякої маячні, ніхто тобі ніяких запрошень від Конгресу на якомусь бланку фірменному та ще з печаткою круглою робити не буде. Це не треба. І я виявився правим, він приїхав без будь-якого запрошення і був присутнім на Конгресі. Правда, це з нього радянщину так і не вибило. І час потім все розстав на свої місця. Тому, щоб стати радянською людиною, це треба мені щось казати про печатки, або казати про те, що рух або визвольну боротьбу національну треба обов'язково зареєструвати у вигляді громадської організації. Тоді я скажу, ну, можу не стриматися і сказати, ну, ви Совок Репаний, вибачаюсь. Я не пам'ятаю, щоб Степан Бандера та його побратими реєстрували свою боротьбу, наприклад, у посольстві Польщі або Радянського Союзу. Ну, то таке. І отакі у нас справи. Добре, вибачаю, що мене знову трошки занесло. Я сподіваюся, з приводу свободи та інших організацій я відповів. Я можу критикувати конкретних осіб. Я ніколи не критикую всю організацію. Ну, крім випадків, коли вона визнана злочинною, наприклад, або на Нюрнберзькому процесі, або на якомусь національному конгресі. Я критикую керівництво, коли я бачу, що ну, це не те. Я можу критикувати програму. Я уважно знайомився з програмами того ж правого сектора, свободи, інших організацій. І я знайшов там недоліки, як я це бачив. Я їх критикував. Нічого в цьому негативного або якоїсь неповаги до членів організації я не бачу. Це нормальний процес. Ті, хто бачить в цьому приниження, якийсь там, я не знаю, що хтось когось намагається образити, я цим людям можу порекомендувати лише якось більш спокійніше відноситися до абсолютно нормальних речей, абсолютно нормальних процесів, які... Бо я не знаю тоді, наприклад, якщо ви отримуєте владу, виходите на міжнародну арену, то як ви будете реагувати? Якщо вас хтось критикує або каже, що, можливо, тут ви помиляєтесь, або це взято взагалі з Конституції Радянського Союзу, на що воно вам треба, то ви що, будете ображатися? О, чи якщо це сказав ну, американці чи британці, то вже ви по-іншому будете, якщо ви по-іншому будете себе поводити, то це подвійні стандарти вже починаються. Треба спокійно реагувати і дивитися, що людина цим намагається донести. Чи людина критикує, тому що вона свого боку бачить, що це помилково, наприклад, і вона пояснює. Тоді вона зобов'язана пояснити. Запам'ятайте, люди, які вас критикують і не мають пояснення, обґрунтування, то так, ці люди, може, намагаються вас просто принизити, да, або зменшити там авторитет вашої думки в очах суспільства. Но якщо люди конкретно не просто критикують, а пояснюють, чому так, а не інакше, чому вони саме так думають, приводять приклади з історії, з інших країн, ще щось. Я думаю, що до цього варто прислухатися хоча б, правильно? А потім вже робити висновки. Будь ласка, запитання, в кого який є. Так, ну, люди почали свободу. В нас вже впровадили французьку модель економіки. Маємо наслідки. Пан Володимир Тарасюк, не знаю, на якому посиланні ви це вичитали. Я хочу вам зробити ремарку маленьку. Я вам кажу, одразу бачу два недоліки у вас. У вас дуже упереджене ставлення до багатьох питань. Упереджене. Ви просто вже самі себе зазомбували. Вас зомбувати не треба, ви самі себе зазомбували. І у вас ви оперуєте якоюсь інформацією, яка абсолютно не є фактичною. Це не є фактажним.
французька модель економіки – це є американська модель економіки. Вона запроваджена Франції, і Франція і Німеччина є економічно найпотужнішими державами Євросоюзу. Британії вже в Євросоюзі немає. В Британії теж досить потужна економіка. Но саме французька і німецька займають перші місця серед, дазен, тобто дюжини, чи як це правильно сказати, країн. Тому не треба розказувати, що у вас впровадили французьку модель економіки. Бо в французькій моделі економіки є антитрастове, антимонопольне законодавство. А у вас його немає. У вас є якісь декларативні бумажки, які абсолютно не передбачають покарання. Не передбачають процедуру автоматичного роздріблення компанії. Як це було в Сполучених Штатах, коли я прибув тоді, була потужніша телефонна компанія, яка називалася Bell Atlantic. На моїх очах цю компанію, за те, що вона почала контролювати більше, ніж 35% ринку мобільного зв'язку в Сполучених Штатах Америки, розрібнили на 5. Сама крупна з них сьогодні є Verizon Wireless. Всі знають, це потужніша, самий класний зв'язок, але самий дорогий. На 5 компаній розрібнили, всі 5 компаній розпродали поокремо, щоб не потрапили в одні руки. Для цього є процедури, це все під наглядом прокурорів, суддів, там, я не знаю, людей, які за цим повинні наглядати. Розумієте? Нічого цього в Україні, не смішить. Не смішить мене з вашою французькою моделлю економіки, яка начебто запроваджена в Україні. Не придумуйте, будь ласка, того, чого немає. І не спирайтеся на те, чого немає. Тому що це тоді розвалиться, як якийсь картонний будиночок. Рустам, щось ви не розумієте. Порошенковські тергромаді, де і народні тергромади, різні речі. І люди не можу прочитати. Будь ласка, пишіть скорочено, тому що щось в мене тут з Фейсбуком, він не відкриває мені. Якось дивно він відкриває мені ці... не відкриває. Шановні, я не знаю, Ріма Білоцерковська – це порошенковська тергромада чи народна? Поясніть мені це для початку. Цей пан, який звинувачує мене тепер, що я пройдисвіт і шахрай, тому що я йому не допоміг повернути його дітей. Це порошенковське чи народне? Бо я не розумію, в них не написано на лобі. Я знаю, що будь-яка ідея тергромад, який є первинним фактором того, що все нормально буде в Україні, це є маячня. Бо тергромади американські, коли мені задають взагалі більшовицьке питання, а як майно належить американським тергромадам? А ніяк. Яке ти купив, це твоє. І тергромада тут не при чому. Воно твоє особисте, власне. А тергромада – це просто політична спілка громадян за територіальною ознакою. І ніякого майна у цієї тергромади немає. Ви ніяк це не можете зрозуміти. Це настільки вбили цей більшовизм мізки, що ви не можете зрозуміти. Якщо тергромада щось навіть має, якийсь офіс, то це люди скинулися своїми грошами і платять оренду, або побудували, або там якось це зробили. Все. Ось і всі вам тергромади. Тергромади тут у вигляді того, що люди активно, особливо на більш нижчий рівень, до речі, більше активність люди проявляють. Бо тут обирають суддю місцевого, тут обирають місцевого очільника поліції. І ненадовго, на 2 роки всього. Тут обирають асесора. Асесор – це той, що буде їздити і буде вирішувати, який податок на нерухомість, в якому місці, де дорожче повинен бути, а де дешевше. Там дорожче, бо вже розвинулося багато, і попит дуже великий, а там треба зменшити, бо люди туди не їдуть, і там, пусте. Там ніхто не хоче будуватися, ніхто не тут. Треба зменшити, щоб було заохочення більше. Розумієте? Це асесор. Є також людина, яка як збирає всі кошти, збирає всі податки. Вона... Це все виборні посади. Оце активність, те, що ви називаєте територіальних громад. У нас це називається ком'юніті, місцева ком'юніті. Все. Но ідея фікс, що територіальній громаді повинні належати якісь матеріальні цінності, і з цього ви заживете, це нічим абсолютно від більшовизму не відрізняється. Коли прийшли більшовики, що вони казали? Ось о буржуї,
вони вас гноблять, їм все належить, вам нічого не належить. Оце ми у буржуїв зараз все це заберемо, воно все стане народним, і ви заживете. Як з цього можна було не навчитися і не зробити висновки, і 100 років пізніше це знову повторювати, ну, я не знаю, це якийсь особливий талант треба мати. А чи можуть бути ці організації створені російськими спецслужбами, щоб залучати та виявляти? Так, не можу відкрити. Які організації, будь ласка, конкретно напишіть. Я не знаю. Ви маєте на увазі, що «Свободу», «Правий сектор», «Тергромади», якусь іншу організацію, я не зрозумів. У нас теж під контролем суддів-прокурорів. Ось тільки прокурори без честі, тому і не спрацювали. Пан Володимир Тарасюк, будь ласка, давайте закінчимо цю розмову. Це все маячня, що у вас просто люди не такі. Або Конституція, просто її треба виконувати, і тоді все буде нормально. У вас бардак в законах і процедурах. У вас в Конституції написана клятва депутата і жодного слова, яке... Де клятва, присяга депутата у вас написана, і жодного слова, що цьому депутату буде, якщо він її порушить. То що ви мені розказуєте? Ну, не розказуйте маячні, що у вас щось під контролем, а вони просто безчесті. У вас нема механізмів, у вас президент країни – Бог і цар. А у нас президента України обсирають хто як хоче. Білборди з Обамою без одного зуба і гітлерівська зачіска в Аризоні. Ще висить, ще не зняли. Вже Обами скільки президента нема. Зрозуміло? Не розказуйте мені. Тільки час забираєте. Вам треба над собою працювати, наді мною. Повірте мені. Рімо Білоцерківський – це є народно. Рустам, вивчить це питання. Що я повинен вивчити? Я все вивчив. Як Ріма, пані Ріма каже про те, що якщо Конституцію України виконувати, то все нормально буде, будемо заживемо. І там в Конституції прописано, які ми багаті, всі ресурси нам належать. Землю продавати не можна. Пані Рима оголосила, що я засланник олігархів. Що я розхитую ситуацію для того, щоб землю почали продавати, і тоді олігархи все скуплять дуже швидко. Пані Ріма навіть не уявляє, що можуть бути обмеження, можуть бути закони, які можна зробити і прописати так, що буде те ж саме, що з ринком квартир. Ви знаєте, у вас існує ринок квартир, да? Ви можете продати там однокімнатну, двокімнатну, трикімнатну. Чому? Питання, чому олігархи їх всіх не скупили? З метою, щоб потім вам тридорого продати. Чомусь вони це не зробили, правильно? Те ж саме можна зробити з землею. Але пані Рима, в неї інше бачення. В неї бачення того, що не вистачає просто однієї печатки. І взагалі, якщо людей навчити Конституції, то все буде нормально. Що є, на мою думку, утопією? Питання вивчив. Не треба думати, що я вивчить це питання, тоді будете робити висновки. Пані Галина Галас. Четвертий раз вам проголошую, я вивчив це питання дуже детально, потім зробив висновки. Я вам кажу висновки, які я зробив майже рік ще тому. Так я про те ж, то задавати питання чи ні? Пан Володимир Тарасюк, ви задавайте питання, замість того, що ви зараз прочитаєте свої всі так звані питання, це були не питання, це були ствердження. Вас щось цікавить? Будь ласка, задавайте питання. Але не треба своєму питанню, як деякі українські журналісти, цілу історію розказувати, або свою думку нав'язувати, або якусь начебто аксіому демонструвати. Задайте питання. Вам щось не зрозуміло, задайте нормальне питання, я вам нормально відповім. Но ви замість запитань робили якісь... стейтмент це називається, заяви. Ви робили заяви, а не запитували питання. Будь ласка, задавайте, якщо у вас є питання. Порошенківські тергромади і народні. Я взагалі думаю, пані Галина, у мене підозрює, що всі ці тергромади є порошенківськими. Та й все. Щось їх лідери дуже... Щось ніхто їм не погрожує, не загрожує. Значить, вони ніякої загрози для правління олігархів. Ну, такі висновки в мене. Може, вони дебільні чи кретинічні, але...
Якщо олігарх, то це вже не закони, він же впливає на владу. Правильно, пан Микола, позбутися олігархічного правління – це те, ну, один самий головний, сама головна мета нашого руху. Що це означає? Я пояснював людям, що мультимільйонер або мільярдер і олігарх – це не одне і те ж. Бо багато людей в Україні звикли, що коли людина дуже багата, вона обов'язково олігарх. Ні. Олігарх – це група людей, які можуть вступити в злочинну змову, між собою домовитися, переділити сфери впливу і повністю, використовуючи законодавче зібрання країни як своє приватне власне, використовуючи поліцію, силові органи України як приватні власне, нічого вам не нагадує, затверджувати і захищати пограбування країни, сверхприбутки свої, які руйнують країну, які не відповідають навіть, я не люблю це слово, але принципам соціальної справедливості. Я взагалі вважаю, що ніякої соціальної справедливості, це більшовицький винахід, немає, а є просто справедливість або її немає. От. Тому ці люди, багаті люди, повинні бути відсторонені від влади. Так вони можуть впливати. В Америці впливають багаті люди на там вибори, ті тім кидають гроші на передвиборчу кампанію, ті тім. Але це все залежить, наприклад, в Німеччині багато людей набагато менше можуть впливати на передвиборчу кампанію. Чому? Тому що там дуже суворі обмеження, скільки можна донатів надати. І там взагалі партії спонсоруються фактично з держбюджету. В Німеччині прийшли до висновку, що це вигідніше для розвитку країни, щоб не було знову якихось впливових, занадто впливових осіб. В Америці це більш ліберально, але теж є обмеження, і все це абсолютно прозоро, ну, як повинно бути. Тому, якщо ми створимо закони і умови, при яких багаті люди не зможуть впливати на розстановку сил у владі, то це призведе до позитивних змін в розвитку країни. Економічно, соціально, військово, політично, на міжнародній арені, де завгодно. Країна стане функціонувати нормально, а не оце п'ять кіосочників подерибанило всю країну, і тому що вони кіосочники, пусть, ну, власники мафії на мене не ображаються, я маю на увазі якісь там 90-х років, наприклад, вони трошки обмежені і звикли до Радянського Союзу, Радянщини або що там було. Вони іншого собі не уявляють, і тому потерпає вся країна, вся нація за цього явища. Зрозуміло? По багатим людям. Я вже сказав свою думку. Наша